Зроби патріотичне фото на тлі українського стягу, підтримай закарпатських військових. До Дня прапора та Дня Незалежності України 23 та 24 серпня в Ужгороді традиційно відбудеться благодійна акція «Фотопатріота». Її започаткували у 2014-му, а цьогоріч захід триватиме в умовах карантину та із дотриманням усіх протиепідемічних вимог. Тож спеціальна фотозона у національних кольорах та найкращі ужгородські фотографи допоможуть усім охочим зробити гарний святковий портрет або ж сімейну світлину. Оплата символічна, на розсуд містян. Усі гроші будуть спрямовані волонтерами руху підтримки закарпатських військових на допомогу воякам. Ми вже сьомий рік знімаємо фотопатріота в Ужгороді. На набережні Незалежності це буде 2 вихідні дні. Я думаю, що буде їх так само багато людей охочих зробити знімки, адже сподіваюся, що цьому році буде так само успішно. Ми вже запросили фотографів, вони вже відгукнулися, і ті, що були минулого року, і нові старі фотографи до нас приєднуються. Акція гарна, акція патріотична. Хотілося б запросити всіх ужгородців 23 та 24 серпня на набережні Незалежності, на гарному тлі українського прапора. Ми фотографуємо гарних людей і збираємо кошти для закарпатських військових.